Вітаю, час новин. Файного ранку, і вони вже готові. 5 пожеж було в області за добу. У місті Чортків горіла житлова будівля. Вогонь пошкодив стіни, знищив речі домашнього вжитку на території 4 метри квадратних. У селі Горошова Борщівського району також горіла житлова будівля. Вогонь знищив перекриття площею 16 метрів квадратних. У селі Залісся Монастириського району та у місті Борщів горіли господарські будівлі. У селі Бедриківці Заліщицького району вогонь у господарській будівлі знищив 5 тонн грубих кормів та 5 метрів квадратних перекриття. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Анатолій Крук. О 1:20 ночі у селищі міського типу Велика Березовиця, що біля Тернополя, застрелився чоловік. Постріл у голову він здійснив у власному будинку з мисливської рушниці. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Анатолій Крук. Також додав, що чоловік, який застрелився, місцевий мешканець 1967 року народження. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 3 малюків, 1 хлопчик і 2 дівчаток, повідомила чергова акушер Надія Жируха. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 діток, 6 дівчаток та 2 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Наталія Ятищук. За словами медиків, усі немовлята здорові. П'ятдесят копій документів та світлин з Державного архіву області репрезентували на виставці з нагоди 100-річчя проголошення акту злуки українських земель в Тернопільській обласній адміністрації. Виставка розміщена на 5 банерах і складається із 2 частин. На виставку прийшли 60 глядачів. Про це повідомила заступник начальника відділу інформації Державного архіву області Ольга Дешлюк. Детальніше у сюжеті. Відкриває виставку ансамбль «Гармонія», виконуючи композицію «Дивна квітка». Серед учасників ансамблю – учениця 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Юлія Ільчишин. Ми вирішили взяти участь у цій тематичній виставці саме тому, що ми молодь України, і щоб мати краще майбутнє, ми повинні знати свою історію. І так склалося, що протягом багатьох періодів Україна не мала своїх земель і своєї державності, і наслідки цього показуються сьогодні в нас на Сході. Виставка складається із 2 частин – відродження української державності та живе у віках Україну. На виставці копії документів та світлини про період від 1917 року по 1991 рік. Найцікавіші документи – це, звичайно, найдавніші документи. Це, зокрема, заява-анкета про вступ військ Української Народної Республіки, також записна книжка козака Української Народної Республіки. Цікавий є дуже лист митрополита Огієнка, в якому він проголошує про створення Української національної церкви в Україні, та лист датований 1921 роком, який, я думаю, актуальний і зараз в наш час. З другої частини виставки найцікавішими – це є світлини ланцюга злуки, який проходив в 1990 році тут у нас в Україні. Відвідувачам виставки про проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році, розповів доктор історичних наук професор Микола Бармак. День Соборності України – це дуже важлива подія нашої історії. По-перше, це проголошення Української Народної Республіки в січні 1918 року. Вперше в 20 столітті була проголошена Українська Народна Республіка державність. Через рік, в 1919 році, 22 січня, було проголошено соборність, об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки.
події, які відбувалися 100 років назад, вони в якійсь мірі стали визначальними для всього 20-го століття. На жаль, ці потуги не відбулися перемогою, і українська незалежність змогла відродитися тільки в 21-му столітті, тільки наприкінці 20-го століття. І зараз ми святкуємо 100 років цих подій. Виставка в Тернопільській державній обласній адміністрації діятиме до кінця січня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. І до новин спорту. Міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Леоніда Дунаям сьогодні стартує у Харкові. Такий турнір у цьому місті проводять вже понад 10 років. Цьогоріч Тернопільщину на цих змаганнях представляють 4 спортсменів із Баража, повідомив тренер спортсменів Петро Король. Тоді збирає 6 збірні команди Грузії, Арменії, Азербайджану, Киргизстану, Казахстану, Молдавії, України та інших команд. Практично всі команди міст в обласних центрах України. Коли 350 учасників, певно, 400. Це турнір один з престижних турнірів України, який формує збірну команду України. В Тернопільській області він буде приймати участь з баразьких 4 борців. Це Андрій Ткач, Юрій Вовк, Антон Семечук і Олександр Мельник. Турнір пройде 4 дні, це буде турнір такий потужний, і не знаємо, подивимося, як виступлять наші учасники. Такими були новини файного ранку. На все добре.